Свою опозицію щодо імплементації Україною формули Штайнмаєра прокоментувала виконуюча обов'язки голови Сумської облдержадміністрації Ірина Купрейчик. На її відповідь ми чекали з минулої середи. Саме тоді у Сумах розпочались акції проти формули Штайнмаєра. Оголосила власну позицію Ірина Купрейчик після апаратної наради. Я хочу наголосити позицію Сумської обласної державної адміністрації. Будь-які кроки, що ведуть до миру, ми маємо використовувати. Але при цьому треба враховувати інтереси України. Це цілісність, суверенітет та незалежність. Найвища цінність, яка в нас є, це наші люди. І кожен із нас хоче тільки одного – це миру. Кожен крок повинен бути виважений. І в жодному разі ми не повинні допустити розхитування ситуації в прикордонній області. І тому дії президента, що спрямовані на досягнення миру, підтримує кожна розумна людина. Вчора у Сумах відбулось народне віче «Ні капітуляції». На нього прийшли понад 300 сумчан. На народному віче люди підтримали всеукраїнську резолюцію «Зупинимо капітуляцію». Засудити політику Зеленського було однією з вимог, що виставляли учасники акції до Ірини Купрейчик. У п'ятницю, 4 жовтня, депутати Сумської міської ради направили до Верховної Ради та президента звернення з вимогою не допустити капітуляції. Рішення підтримали 23 депутати. Це всі, хто був тоді присутній у залі.